Добрий вечір. Хочу слідуючу 147-му тезу виставити. Назвав я її «Коли українці зрозуміють, що йде повне фізичне знищення населення України». Ну, щоб зрозуміти, чому нас знищують, ну, треба трошки влізти в алгоритми розвитку людства. Ну, там я виставляв картинки, де, виходить, пролог, експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка, епілог. Ну, фактично, от приблизно так же йде розвиток людства. От я там колись відео виставляв, не знаю, чи на тій сторінці, що мене витерли, чи на цій, що зараз заблокували, але де можна ще дивитися. Я розповідав, що на острові там камінь був, який вивезли, на ньому були набиті календарі різного часу. І там самий старий календар, якщо пам'ять мене не змінює, 186 тисяч років тому, ну, початок. Фактично, експозиція була 186 тисяч років. Відповідно, і в майбутнє воно йде теж на 186 тисяч років. Який період зараз відкриється, я не знаю. Я свого часу, коли бабуся мені сказала моє це умовне ім'я хранителя, яке пращури якби дали мені, я здивався, кажу, ну зрозуміло, Аспарик 8, а чому й безкінечний? А тому що, каже, треба відкрити і шестірку, і дев'ятку. Ну, якщо взяти там, ну хай приблизно раз тисячу років, хранитель, який має номер. І от, виходить, моє завдання хранителя було допомогти відкрити і минуле, і майбутнє. Щоб зрозуміло було, на рівні матриці душі, ну і матриці свідомості, розкривається неповний цикл. Ну, другими словами, якщо ти закладаєш експозицію, вже буде зрозуміти, яка буде розв'язка. Тому що це алгоритм. Відповідно, щоб люди могли знайти щось нове, обрізається їм. Ну, береться якийсь період, і обрізається і початок, і кінець. І щоб вони шукали якийсь інший варіант. Тому що якщо буде повторення, це колапс наступає. От відповідно такі цикли людство проходить. Ну, вже кілька років тому пішли у деяких людей спогади, які пов'язані, ну, зовсім іншими часами тут, временами ті, що тут у нас відбувалися. Причому це не астральні подорожі по Карнегі-Хілу, а це дійсно спогади через ДНК, які стосувалися там і гігантів, і тому подібне. Фактично, де відкриття оцієї інформації? На яку глибину, я поки не можу сказати. Відповідно, ви починаєте розуміти початок цикла. Він відкриється. Зараз, якби воно до цього часу воно було закрите, ви могли десь на етапі зав'язки чи розвитку дії зняти інформацію. А от сама експозиція, коли все закладалось, її немає. Вона блокована. Ну, зрозуміло те, що було до експозиції, то пролог теж блокований. Ну, відповідно, і розв'язка блокована, і епілог блокований. Тому що, я ще раз повторюю, якщо закладається експозиція, вже зрозуміло, яка буде розв'язка. Тому що це алгоритм. І оце обрізання відбувається, ну, якби вниз і вверх, і шістку, і дев'ятку, з вісімки розрив іде. І відкривається для усвідомлення людьми і початок експозиції, ну, і відповідно, і розв'язка яка. Зараз у нас точка кульминація. Точно, сама підсказка в слові є. Получається, формування йде нації. От усвідомлення оцієї всієї інформації еволюційної, яка буде відкриватися, ну, дозволить, ну, коли ви знаєте початок і до чого це призведе, а воно вам якби не по душі, ви можете це змінити. І от зараз цей дуже серйозний період відбувається.
що ми практично і хочуть знищити усіх фізично українців. Тому що, знаєте, ви всі народжуєтесь непросто. І навіть якщо ви народжуєтесь десь, а ви зараз піднялись на територію України, то ви якраз ті люди, які повинні оце все поусвідомлювати. І відповідно, ви потенційно небезпечні. Ну, жильці народу, якого я не раз казав, вони цього не розуміють. Ну, для них ця інформація закрита. Але вони не розуміють, що їхнє життя, так як вони зараз живуть, буде неможливе. Ну, і відповідно, вони повністю заважають, і фактично вони запустили ці механізми фізичного знищення. Тому що фактично це треба для еволюції людства. Щоб вже придавило так, щоб люди, які ще не в стані людей, все-таки стали людьми. І почали включатися в ці процеси. Щоб знімали з поля духа інформацію, потім аналізували там колективно практично цю інформацію, відкривалося, щоб фактично змінити ту розв'язку, яка закладена ще по експозиції. Так що не дивуйтеся, коли вам будуть відкриватися там і гіганти, і багато чого, те, що не пов'язано з сучасним життям. Відповідно, для багатьох це, ну, буде дуже некомфортно. Тому що вам важко уявити, ну, там час війна йде, ну, от війна закінчиться, ви по старим програмам собі вже плануєте, яке буде майбутнє. Ну, там зруйнували будиночок. Ну, я відбудую будиночок, посаджу садочок, там заведу коровку, ну, чи в місті, там, не знаю. Куплю машину, куплю меблі, якісь ще щось у квартиру, а воно не те буде зовсім. Я вже казав, я не знаю точно, що відкриється. Якщо відкриється матеріалізація, то вам нічого не треба буде. Фактично, те, що потрібно вам, воно матеріалізується. Фактично, ефір матеріалізує те, що вам потрібно. Ну, якщо воно не заважає іншому. Ну, відповідно, і колективна думка буде вже проявляти те, що для не тільки для однієї людини. Ну, наприклад, там ліс який, щоб там річечка текла, чи я не знаю. Ну, я в своїх відео там десь колись вже пояснював. Так що не дивуйтеся. Ситуація дуже серйозна. Воно періодично приходить. Я там відео пояснював колись. Коли там мені теж йшли спогади з далекого минулого. Коли тут якісь зіркові війни були. І навіть згадав, як вдалося місяць зупинити. Щоб він не рухався і не довбав тут людей. Я там відео десь пояснював. Кажучи, вже не пам'ятаю коли. Але прийшло воно спочатку і інше. Спочатку прийшло, що корабель космічний був збитий, що дві капсули приземлилися, ми якраз на лівому березі, ну, сучасного Дніпра практично. Ну, одна капсула там, де Кіровське, а друга на лівому березі, в Манулівці. І дійсно в тому місці я пішов, подивився, да, там дерева не хочуть рости, десь метрів там 12 діаметром. Получається, було відчуття, що там капсула й лежить. Ну, друга капсула там, я особливо там не лазив по тому лісу, ну, в Кіровському. І що спочатку це прийшло, а потім вже прийшло, а що ж тоді відбулося, що за зіркові війни. Можливо, це і не було фізично цих подій, а це просто програми закладаються через душу, щоб ви це пережили, усвідомили, ну, якби зробили висновки якісь з цих ситуацій. Але там приходять реальні технології, пригадуються, і дійсно, ну, живий сюжет приходить. Ти дійсно відчуваєш, що це було в реальності. Ну, фактично, можливо, то ілюзія була. Головне просто, як ви це сприймаєте. Яка щільність цієї інформації? Чи ви сприймете так, як ілюзія легеньку, чи ви сприймете, що це дійсно було в минулому? Так що зараз дуже серйозний період, тому коли зупиняться, я не знаю. Все буде залежати від українців, які усвідомлять свою роль. Роль дуже серйозна.
І воно не випадково. Так що пробуйте замислитися щодо цього. Зараз іде формування нації. Але це не одна нація. Кожен народ повинен жити на своїй богом даній землі. Фактично під кожну територію буде сформована нова нація, ну, з новими можливостями. Так що це не єдина нація на землі. Вони будуть знову ж різні, тому що треба багатовекторність розвитку. Але нового рівня вже. Вже в умовах існування в ефірному просторі життя. Ну, мабуть, і достатньо. Всьому найкраще. До побачення.